Євгене. Добрий день. Так, доброго здоров'я. Дмитрій. Скажіть, будь ласка, як зараз складається ситуація в там, де ви знаходитеся, і яка потрібна допомога, і взагалі, як ви там? Ну, допомога нужна, в принципі, во всьому. Як в продуктах питання, так і в боєприпасах. Тобто, як і в техніці. Потому как большая часть техники уничтожена. Уничтожена градами тяжелой артиллерии со стороны Российской Федерации. Євгене, я тут вклинюся в розмову. Є заява від керівництва антитерористичної операції, від РНБО, точніше, здається, про те, що розблоковані наші частини в цьому районі, зокрема, йшлося і про 79-ту окрему аеромобільну бригаду. Чи справді ви зараз розблоковані? Якщо так, то чому немає постачання амуніції? Ми не розблокировані, витягли, ми відсюди не можемо, у нас немає такої можливості. То, что захвачена Саур-Могила, это, возможно, и правда, но к нам дороги нет. То есть дорога обстреливается, к нам шла колонна, из этой колонны доехало только два прицепа от машины, которые наши бойцы отбили и притянули сюда БТРами. А что сталося с колонной? Она была знищена? Она была уничтожена, да. Питання тут, знову ж таки, постає про втрати, тому що офіційна статистика про кількадесят вбитих і поранених кілька сотень. Наскільки вона відповідає дійсності, які справжні, якщо ви можете про це казати, втрати 79-ї бригади? Ну, втрати є. Я не можу говорити конкретні цифри, але потери є. Тобто, навіть коли відбивали колону, у нас, по-моєму, було два чоловіка вбито. Скажіть, будь ласка, також от сьогоднішнє повідомлення про знищений танк, зокрема, і сепаратистів, обстріляна колона. Тобто я так розумію, що колона прорвалася все-таки? Колона прорвалася на території України, але йшло 8 танків і 7 грузовиків. 6 грузовиків уничтожені, танки і грузовик прорвали. Я зрозумів. Сергію, доповнення від тебе. Добре, дякую дуже за те, що нас інформуєте. І тримайтеся, що можна сказати. Дякую, Євгене. Євген, боєць 79-ї окремої аеромобільної бригади, нам розповідав про ситуацію там, вона непроста.